Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В пошуках поганої невістки, на яку можна все спихнути. Це тобі не видатний куратор гвардії наступу з брендбуками, пише журналістка Маріна Данилюк-Ярмолаєва. Як це гівняно, коли 18% території в окупації, що ж робить наша прекрасна Рада і Міністерство оборони, аби нарешті ті військкомати нагадували щось пристойне, а не нагадували машину часу 1970-х. До речі, за постановою від 23 лютого 2022 року, хто у нас керує територіальними центрами комплектування? Читаємо. Безпосереднє керівництво територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки і контролю за їх діяльністю здійснюють відповідальні оперативні командування, а загальне командування сухопутних військ Збройних сил, яке узгоджує основні питання діяльності територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки з відповідними структурами, підрозділами Генерального штабу Збройних сил та Міноборони. Чи сільському тіпаках би всією ОП любимо на показ, а залужному рейтинги міряємо? Чим же займається Резніков, який має ладнати ті центри комплектування за законом? Яйця рахує. Таке уєбанське хайпожерство, резюмує журналістка. Генерал-майор ЗСУ Сергій Кривонос в ефірі «Час онлайн» із Марією Скібінською прокоментував власну думку про те, що комусь вигідно замінити головнокомандувача Валерія Залужного, і головне нині не допустити цього. Ще в лютому 2023 року генерал висловив думку, що оточення президента Зеленського переймається тим, що Залужний після війни може стати кандидатом номер один на посаду глави держави, і зараз він переконаний, що ситуація відтоді не змінилася. Ситуація не змінилася, просто влада змінила підходи, змінила оточення генерала Залужного і сподіваються, що зможуть просунути кандидата на місце Залужного. Ми знаємо, про кого йдеться. Ця людина якраз керує обороною Бахмута, по якій дуже багато питань. Обороною Бахмута керує Олександр Сирський, командувач сухопутних військ. Тому загроза не зникла, просто влада змінила підходи до вирішення питання, переконаний український офіцер. Він також відповів на запитання глядачів П'ятого каналу, які цікавилися особистим ставленням генерала до командувача сухопутних військ ЗСУ генерал-полковника Олександра Сирського. Є питання до неприйняття певних рішень або нездійснення функціональних обов'язків, констатував Кривонос. Проблема в тому, що інколи генерал Сирський порушує субординацію, яка є основою утримання армії. І безпосередньо минаючого головнокомандувача Валерія Залужного працює з президентом напряму. Ніколи в армії такого не було. Головнокомандувач несе повну відповідальність і безпосередньо всі в армії мусять підпорядковуватися йому, пояснив генерал-майор. А недотримання субординації руйнує систему всієї армії, зазначив він. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!